будь ласка. Я прошу готуватись заздалегідь. Будь ласка, готуйте спортсменів заздалегідь, представники, тренери. Запрошується Рухулаєв, Дніпропетровська область, червоний кут. Парсаданов, Київ, синій кут. Готується пара, Чорнобривець, Черкаська область, Стеблина, Черкаська область. Готуйтесь, будь ласка, заздалегідь, учасники. Потім Чеховський, Івано-Франківська область, Назарян, Харківська область, 56 кілограмів. Потім Валюлов'я, Харківська область, Якушин, Черкаська область. Будь ласка, заздалегідь готуйте учасників. Вагова категорія 50 кілограмів. Рухулаєв, червоний кут. Парсаданов, синій кут. Надеюсь, у вас. Вот, это я. Давай.
і шукаючи. Запрошується пара, вагова категорія 50 кг.